У Дніпровському будинку мистецтв ніде яблуку впасти. Студенти, викладачі вишів та архітектори прийшли на презентацію нових книг Ігоря Родіонова «Корона над Дніпром» та «Секретний архітектор Південмашу». Захоплення журналіста та телекінорежисера архітектури рідного міста вилилося у документальні фільми та серію книг про видатних архітекторів Дніпра після воєнного періоду. Як-то так сложилось у нас, що... Якось так у нас склалося, що історія – це те, що так далеко за 100, що вже відклалося часом, зафіксувалося, а наша – найближча історія. Так, історія про те, як відновлювався Дніпропетровськ після війни, хто його будував, хто проєктував. 70-ті, 80-ті, 90-ті роки – це наша найближча історія. Особливістю робіт Родіонова є їхній живий нерв, живі яскраві спогади сучасників, героїв його книг. Матеріал до своїх праць журналіст збирав із приватних архівів та особистих бесід. Книга «Корона над Дніпром» розповідає про архітектора Євгена Яшунського, який створив більше 400 проєктів генпланів міст, селищ, житлових масивів. Та саме його ідеї відображені у генплані Дніпра до 2026 року. Архітектурною мрією Яшунського було увінчання міста на Дніпрі короною. Він хотів побудувати корону. Він хотів побудувати корону, яка б стала у певній мірі символом нашого міста. Ця корона особлювала прагнення містян до космічних польотів. Вона являла собою коло діаметром десь приблизно кілометр, півкілометра, висотою до 200 метрів. Вона, стоячи на Соборній площі, ніби вінчала проспект. Як казав сам Яшунський, пропливаючи акваторію Дніпра, обов'язково хтось вигукне: «Дивіться, корона повертається», тому що вона була різною з усіх боків, а наша річка Дніпро розвертається на 90 градусів. За рахунок цього створювався такий ефект. Такий ефект створювався. Героєм другої книги Ігоря Родіонова, секретним архітектором Південмаша, виявився Ігор Нескоромний, який проектував цехи та корпуси колиски ракетно-космічної техніки Південного машинобудівного заводу. Архітектор запам'ятався тим, що не дозволив зруйнувати зелену ділянку на території підприємства, де любили відпочивати робітники заводу. Розширили територію Південмашу тільки для того, щоб зберегти цей маленький зелений клаптик землі. Перед архітектором стояло завдання. Або прибрати цей умовно названий зелений гай заради великих прагнень людства – потрапити до космосу. Герой моєї книги відстоював зелений гай на території Південмашу, і тоді довелося розсунути стіни Південмашу. У циклі про видатних архітекторів Дніпра наразі 5 книг. Письменником себе Ігор Володимирович не називає, каже, що він журналіст. Адже для власних книг чоловік використовує журналістські форми. Допомагає у підборі матеріалів добрий друг Родіонова та викладач Дніпровської державної академії будівництва та архітектури Сергій Подолінний. Останні книги про архітекторах. Останні книги про Ігоря Нескоромного та Євгена Яшунського – це, я маю надію, не останній результат нашої спільної праці, яку я б назвав культурною революцією в нашому місті. Ігор Родіонов інтуїтивно, а можливо навіть свідомо, вловив той нерв часу, про який потрібно розповісти, який потрібно показати. На презентацію книг завітав і син автора Олег. Хлопець зізнається, пропустити таку величну подію просто не міг. Я дуже шаную свого батька, бо він робить таку дуже, дуже важливу справу для нашого міста. Він підіймає теми, які досить такі унікальні, і мало хто із знавців нашого міста робить такі дослідження. Ця його праця, вона, ну, особлива. У планах Ігоря Родіонова продовжити серію книг про дніпровських архітекторів, відкриваючи мешканцям рідного міста імена тих, хто його проєктував та розбудовував.